Поліцейські Закарпаття заблокували канал надходження наркотиків в регіон та вилучили товару на понад півмільйона гривень. Поліцейські затримали 32-річного мукачівського наркодилера, який, за оперативною інформацією правоохоронців, може бути причетний до розповсюдження на території Закарпаття важких наркотиків. За силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення в будинку зловмисника поліцейські провели санкціонований обшук. В ході слідчих дій у фігуранта вилучили партію наркотиків, вартість якої за цінами чорного ринку становить понад півмільйона гривень. Йдеться про близько 200 грам амфетаміну та метамфетаміну. Також на десятки запаяних частинок під шприців, які були заповнені речовиною помаранчевого кольору та кілька згортків з марихуаною. Поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. У ході слідства оперативники встановлюватимуть можливих спільників підозрюваного. Останньому ж загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.